Цікавіше, ефективніше, яскравіші уроки, значно більша увага учнів до матеріалу, що викладається, відтак вищі бали. У Полтавському навчально-виховному комплексі номер 16 майже усі класи забезпечені інтерактивними дошками. Саме завдяки ним вдалося досягти такого результату, розповідає учитель української мови та літератури Наталія Блажко. Ми за рахунок інтерактивної дошки можемо покращувати якість освітнього процесу шляхом застосування і впровадження сучасних інформаційно-комунікаційних технологій. Ну, наприклад, інтерактивна дошка – це такий дуже цінний спосіб утримати увагу дітей, зосередити увагу, організувати весь клас до роботи і взагалі зробити процес навчання дуже таким цікавим, доступним, візуалізованим. Зараз школа забезпечена інтерактивними дошками на 85%, говорить його директор Віктор Євтушенко. Додає, педагогічний колектив працює над тим, щоб незабаром кожен клас мав інтерактивний комплекс. В цілому про початкову школу не говоримо, тому що там за програмою НУШ всі 100% навчальні кабінети забезпечені, а от по старшій школі в нас 30 навчальних кабінетів, з них 25 з інтерактивними дошками. Тобто десь 85%, а задача для колективу стоїть до 25-го року 100% забезпечення навчальних кабінетів цими інтерактивними комплексами. Інтерактивна дошка підвищує мотивацію учнів через свою цікавість у роботі, говорить заступник директора з навчально-виховної роботи Юлія Момент. Її перевага у тому, що вчитель під час уроку має можливість ділитися екранними текстовими та відеоматеріалами з учнями в режимі реального часу. Інтерактивна дошка дозволяє використовувати масу інтернет-сервісів, інтерактивних вправ, які зараз дуже популярні, які дітям цікаві, якими наповнені підручники. Зараз майже всі сучасні підручники містять посилання на інтерактивні вправи. Також на цій дошці можна писати як на звичайній. Сама Юлія Момот є учитель математики. Розповідає, що за час використання у роботі такої дошки зрозуміла, наскільки вона зручна, особливо під час побудови геометричної фігури. При вивченні стереометрії в старших класах ви уявляєте, скільки це часу намалювати просторову фігуру на дошці крейдою. Тут ми можемо вивести 3D-модель, дитина може її покрутити, подивитися зі всіх сторін, тут же ж побудувати переріз цієї просторової фігури. Учні навчально-виховного комплексу номер 16 зізнаються, уроки стали не лише цікавішими, але й легшими до сприйняття. Навчання стало набагато легшим, набагато ефективнішим, і багато стало чого, видно стало багато чого, і правил теж якось легше почали вчитися. З нею дуже цікаво працювати, картинка набагато яскравіша, вчителям легше пояснювати нам матеріали, які вони готуються. Також можна показувати на дошці дуже незвичайні приклади, задачі з геометрії, математики, хімії і багато інших предметів. НВК номер 16 – постійний учасник міжнародних проєктів. Регулярно отримує гранти на отримання нових інтерактивних комплексів. Лише з початку цього навчального року школа поповнилася 9 новими надсучасними дошками. З них 5 школа отримала завдяки німецьким благодійникам «Чимер» і «Шварц» в Україні. Решту інтерактивних комплексів вона отримала від Департаменту освіти нашого міста.